Ну що, друзі? Пересвічена, що капець. Ну що, будемо совати. Так, показую. Що в мене зараз індикатор показує, де ви там приєднуєтесь, Став на більш-менш рівну поверхню. Тобто, зняв, гальма зняв і трак проїхав 5 см і зупинився, і далі не їде. Це означає, що ми на рівній поверхні, трошки тут тісно. Ну, нехай вони тут розбираються, кому як. Бо я так став, щоб я потім на Терези міг заїхати. Мені на них заїхати ще тут ціла справа. От, тобто, я показую, що повинно відбутися. Зараз я вам показую індикатор. Ось він, цей індикатор. Suspension load, бачите, да? Він зараз, якщо на нього подивитися, показує 82. Він показує 82. Мені треба зробити 86. Я так думаю. 86, якщо я його пересуну. Якщо я посуну вантаж, то тоді буде те, що мені треба. Ось вантаж, який нам треба совати. Щоб ви зрозуміли, що тут відбувається. Так. Маленька лопатка. Зараз.
Отже, давайте, друзі, подивимося, що ми зробили. Ось полоска, де воно було. Оцей. Оцей кут. Ось я вам намалюю нову. Ось нова полоска. Ось стара. От бачите, де дірочки для гвіздки. Тобто десь приблизно на трохи менше, ніж один фут, на 10 інчів. 25 сантиметрів десь я його здвинув. Тепер мені треба буде всі ці ланцюги заводити знову. І подивимося на індикатор, що він показує. Індикатор показує майже 90, трошки менше. Треба відпустити гальма, щоб він заспокоївся. Трошки менше за 90. Но проблема, ось оскільки в мене паливо, бачите? В двох баках в мене тільки четвертинка. Здається, що я його посунув занадто. Хоча 3000 паундів з 82. Зараз я порахую. Так, хай краще буде так. Зараз будемо все закріпити і їхати на Терези. От такі справи. Ну тут рівний граунд повністю. Тут повністю рівний граунд, бо нічого нікуди не котиться. Тепер треба залізти і виключити цю багову. Ось як воно виглядає. Воно не поспішає виключатися. Ми це можемо з... Ага. Тобто автоматично буде виключатися. Ну ми все одно це можемо заглушити, якщо треба. От і все. Він закриватися буде чи ні? Ну все, тепер знову ланцюги всі вдягнути. І їхати на Терези. Зважуватися. Ось такий робоча машинка. Добре, друзі, дякую за увагу.